З нами на зв'язку вже Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку, і я вас вітаю. Пане Ігоре, ну ви прекрасно і теж і бачили, і чули ті повідомлення, які з'являлися ще й минулого тижня, так, про накопичення російських військ. Були заяви і від Міністерства оборони України. До цього теж було багато заяв з інших країн, зокрема із Великої Британії. Не випадково я про неї згадав, адже теж будемо говорити про візит міністра оборони в Україну, чи не випадково саме зараз він відбувся. Отже, з огляду на ті повідомлення, так, які є зараз доступні в засобах масової інформації, як би ви оцінили все-таки ризики загострень на Донбасі або ж загалом, можливо, ризик повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Чи все ж таки це вкотре, знову ж таки, підвищення ставок, брязкання зброєю? Тому що такі випадки були і такі прецеденти були. Але, знову ж, апелюю до того, останні повідомлення, ну, досить таки насторожують. Будь ласка, Ігоре. Ризики існують між Україною і Російською Федерацією. Останні, як ми розуміємо, 8 років. І ми в цьому вже живемо, але безумовно треба враховувати зміни ситуації, які відбулися з весни цього року і до поточного часу, коли росіяни здійснювали тиск, використовуючи свої війська, зброю, і побачивши рішучі настрій України, їх збройних сил, силових структур і допомогу союзників з весни цього року, вони відклали чергове підсилення угрупування, яке сформували на наших кордонах до осені цього року. Зараз угрупування, по різним даним, дискусія і дані передають, що відносно того, яка кількість на кордонах, але це біля 100 тисяч військ, і це досить серйозно вже, а вони здійснюють маневрування, в ході якого можна підвищити цей потенціал для того, щоб сформувати остаточне угрупування за короткий термін, декілька тижнів, і мати можливість, я підкреслюю, мати можливість для залучення цього групування, застосування цього групування проти нашої держави. Це не означає, що якби завтра буде війна, і для того, щоб це не сприймалось в такому підході, працюють керівництво нашої країни, працюють наші союзники. Ми бачимо, і ви на це теж проінформували наших глядачів, яка була реакція президента Сполучених Штатів, і цікава реакція європейських держав, секретаря НАТО, заяви, тут можна сказати, деякі несподівані Німеччини і Франції про ті наслідки, якщо Росія відважиться на такі зухвалі дії, на реакцію. Тобто Путін, на мій погляд, остаточного рішення не прийняв, але йде оцінка ситуації його розвідками, Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації для того, щоб визначитися і доповісти йому, чи можуть вони забезпечити коротку, але переможну війну чи бойові дії, тому що розуміють, що на поточний час розгортати широкомасштабні дії для них не раціональна, затратна і з дуже важкими наслідками, як для Путіна, так і для Російської Федерації як такового. Пане Ігоре, тому ситуація так йде в розвідку. Останній час підключилися до цієї ще спецоперації, яку проводять Путін і Лукашенко в Білорусі. Вони формально намагаються її ввести в стан гуманітарний, але насправді там відбуваються гуманітарні події. Але використовують таку можливість, Путін працює над тим, щоб остаточно поглинути Білорусь. Лукашенко до цього вже готовий. А в зв'язку з цим, поки використати його, треба легітимізувати його
перед Європою і керівництвом світу, і Меркель вже говорила з цього приводу з Лукашенка. Але це може бути використано як операція прикриття для майбутніх дій проти України. Пане Ігоре, згадували сьогодні про Велику Британію. Міністр оборони Великої Британії, пан Бен Уоллес, був в Україні, зустрічався і безпосередньо з президентом. Так само тут варто згадати, що цього тижня міністр оборони України, пан Резніков, вирушить до Сполучених Штатів і там зустрінеться зі своїм колегою Ллойдом Остіном. Скажіть, будь ласка, ось така активізація зустрічей, чи не випадкова вона? Ми розуміємо, що є ось такі, умовно кажучи, формальні протокольні заяви про підтримку, про те, що буде відбуватися співпраця, а, як то кажуть, поза камерами. Чи може йтися про, не знаю, там, обговорення дійсно ось цих загроз, викликів, можливо, консультацій і так далі? Хочеться зрозуміти, як це відбувається, ну, знову ж таки, наголошу, поза камерами, поза протоколом там і зустрічами. На мій погляд, зараз відбувається перехід, ну, початок, скажімо, цього, від формального підходу багато в чому відносно підтримки, як ви сказали щойно, до поглиблення і розширення цієї підтримки в першу чергу військової, фінансової і забезпечення процесів зростання військового потенціалу наших збройних сил і силових структур. Тому наш міністр оборони приймав участь відповідному засіданню в Європі міністрів, де була підтримка. Міністр оборони Британії – це держава, яка останнім чином, часом, як жодна інша, не підтримує вплоть до планів залучити своїх військовослужбовців на території нашої країни в підтримку, якщо відбудеться агресія. І, тобто, самі наші найбільш потужні союзники в обличчі Сполучених Штатів, Штатів Великої Британії, в тому числі Німеччини і Франції, останні буквально часи, доби, і в цілому Євросоюзу, Польщі, країн Балтії, вони переводять свою цю підтримку, яка здійснилася, на новий якісний рівень. І я маю велику надію на те, що ми відчуємо це безпосередньо на тому, як буде зростати швидко, підкреслюю, зростати потенціал наших збройних сил. Я просто коротко цього хочу нагадати нашим глядачам. Ви згадали про військовослужбовців з Великої Британії. Про що саме йдеться? Що це, до речі, днями писало видання The Mirror, що Британія готова оперативно направити 600 своїх військовослужбовців в Україну через побоювання щодо планів Росії. Ну і, до речі, якщо ми говоримо про співпрацю, то тут варто нагадати про підписані угоди, це кредит в 1,7 мільярда фунтів стерлінгів для розвитку військово-морських сил України. І, до речі, під час зустрічі саме з Володимиром Зеленським, Бен Уоллес, точніше, президент Зеленський зазначив наступне, що очікую, що майбутні безпекові проєкти, заплановані в межах цієї угоди, будуть ефективно реалізовані. Ось, як ви бачите, наскільки швидко все-таки ось від моменту підписання обговорення вже перейде все в таку практичну площину? Адже ми розуміємо, що Велика Британія, ну, зараз досить таки зацікавлена і буде співпрацювати з Україною і в створенні військово-морських баз, про які йшлося, ну, і напевно, що в побудові або, не знаю, в продажі нам, можливо, безпосередньо і кораблів. Ту, до речі, про військові катери зі Сполучених Штатів, так, Айленди, да, ми Айленди чули. Да, і наші зайшли військовослужбовці проходили там службу. І, до речі, вже незабаром мають бути в Україні два чергових катери. Я хотів би нагадати, що Сполучені Штати ще готують нам Марк 6, катери швидкісні. А стосується, на прикладі Великої Британії, показати наступне, як швидко зміниться. Тобто в минулому році ми проводили навчання, де літаком воєнно-транспортний з Британії з десантниками з острова зайшли на територію України над полігоном, і вони здійснили висадку парашутним способом, приймаючи участь в наших навчаннях. А тепер таким чином має такий досвід
вони заявили, перші посадові особи, прем'єр, міністр оборони Британії, то що ті десантники, які отримали такий досвід, це не тільки десантування, а далі була спільна підготовка на полігоні на півдні нашої держави. Вони готові і їм ввели в дію терміни до цієї готовності допомагати нам. І це швидко літаком може бути перекинути. Ми знаємо відповідну допомогу, і ще б на одні обставини хотів звернути увагу. Якщо в минулому році допомога з Британії фінансова була біля мільярда фунтів стерлінг, зараз вона 1 700 000 000, і це вже підписує рамкові угоди. І вони допомагають ракетними катерами, звертаю увагу, це літальна зброя. Вони фактично найближчі часи будуть передавати вже підготовлені кораблі 2 для мінування, розмінування. І будівництво, що дуже важливо, військово-морських баз 2, які дуже конче потрібні нашим військово-морським силам. Можна говорити про допомозі Туреччини, ну тобто ця допомога активізувалась, і безумовно ми очікуємо, щоб вона була якомога ефективніше і проводилися стислі терміни, оскільки ми починали з вами цю спільну роботу в ефірі з того, яка ситуація складається на кордонах України. Пане Ігоре, дуже дякую вам за коментарі. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, був з нами на зв'язку.